Красива жінка тішить чоловічий погляд, а не красива – жіночий. В одних – півколі захищені черепом. А в інших? Штанами. Діма, я чув, твоя дівчина машину розбила. Так. Слухай, ну а сама хоч вона жива чи як? Поки жива. Закрилася в ванні. Вам сподобалось? Тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал на всі 100.com.